Усім добрий вечір. У прямому етері телеканалу ОТР програма Прайм. Мене звати Айдар Мождабаєв. І сьогодні ми, як і щодня, говоримо про війну, але з різними людьми і в різних її аспектах. Сьогодні у нас на прямому зв'язку, до речі, дуже давно не був разом зі мною в етері колишній народний депутат України, 3 поспіль скликань, який давно вже живе у Франції, в Парижі, пан Андрій Шкіль. Пане Андрію, салям алейкум. Вітаю навзаєм. Радий бачити вас, насправді. Навзаєм, приємно дуже. Дякую за запрошення. Дякую, що знайшли час. І давайте одразу просто з місця у французький кар'єр. Президент Макрон нагадав нам останніми днями Наполеона Бонапарта в свої найкращі роки. Раптом, я чесно кажучи, я не чекав на це. І взагалі Макрон же був такий, як сказати, пацифіст пацифістом. І з Путіним він намагався і дружити, і телефоном вони розмовляли. І постійно він їздив до нього, і намагався побачити в його очах щось там таке людське. Але потім, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, вже Макрон усе зрозумів, навіть його романтизм французький такий кудись зник. А зараз вже остаточно, бо він став першою людиною серед європейських, взагалі світових лідерів, який вголос сказав, що можливо нам доведеться воювати на території України, захищати Україну разом з українською армією проти Росії. Коментарів було багато. Про це для глядачів. Я знаю, що ви, пане Андрію, звісно, все це читали. Байден сказав, ні, ми не будемо воювати, наші солдати. Коли американці казали щось інше. І у Другу світову нічого вони такого не казали. Ніхто не намагався воювати в Європі. Але обставини. Сказав Шольц одразу, Шольц – це такий собі зайчик європейської політики, хоча він прогресує теж як друг України і ворог Росії, але все ж таки на карикатурах він принаймні поки що зайчик, переважно, так? Ось. Далі там хтось іще був. Єдина, хто підтримав, була президентка Естонії, яку Росія оголосила в міжнародний розшук, до речі, буквально днями, десь тиждень тому. І вона така, знаєте, нічого не можна виключати, і ми маємо розглядати будь-які сценарії. А решта там, про ФІЦ я не кажу про різних там, ні-ні-ні. Тобто, такий don't look up навколо спостерігається. В принципі, нічого нового тут, напевно, немає. Ви знаєте історію, я певен, краще за мене. Якщо що, ми і про історію згадаємо за вашим бажанням. Але спочатку, звісно, ваша думка про з цього приводу і взагалі щодо поточної ситуації у війні і навколо війни. У вас немає обмеження часу. Кажіть все, що вважаєте за потрібне. А далі будуть питання. Дякую. Я почну з того, що мене не здивував Макрон. Звісно, річ, я розумію всіх тих, хто дивується, тому що я достатньо глибоко занурений в силу обставин в ті процеси, які відбуваються у Франції, особливо в ті процеси, які відбуваються у Франції в контексті України, українсько-французькі процеси, безпекові процеси в Європі загалом. І тому не було здивування, просто звісна річ, що формула подачі інформації була достатньо різкою, характерною для Макрона, але не в міжнародній, скажімо, трансформації. Коли він дає інформацію, він її завжди трансформує, змінює під себе, під свій стиль, під свій менталітет, під свою таку особливість подачі, тобто таку, не щоб я назвав би її сучасну подачу. Вона завжди трошки провокаційна, трошки виклична і змушує до реакції за великих обставин. Це все, що торкається його діяльності. Але я просто таку недалеку зовсім історію. Бо була ще одна заява, яка приголомшила і НАТО, і Європейський Союз, і усі це безпекове західне товариство, коли Макрон одним своїм з виступів сказав, що повідомив про те, що НАТО має смерть мозку.
І це тоді всі розписували, чому. Тобто це було сенсацією, але знову за свою сенсацію загубився зміст, причина такого виступу Макрона, такої заяви. А все було пов'язано з тим, що, звісно, Франція достатньо глибоко заінспірована, вона глибоко проникає в систему європейської безпеки, але якби головний напрямок у європейській системі безпеки є у неї південь Європи. І властиво дуже часто Франція презентує її економічно, і політично, але завжди безпеково саме південно-європейський театр скажімо, майбутніх можливо оборонних дій. І властиво це було пов'язано з заявою про смерть мозку з тим, що тоді готувалися, фактично набирали обертів військові приготування Туреччини щодо можливо бойових, а можливо навколо бойових дій стосовно Греції навколо Кіпру і Кіпрської Турецької Республіки. Це настільки було гостро тоді всередині НАТО і не виносилося назовні всередині європейської частини НАТО передовсім, тому що звісно це Північно-Атлантичний альянс, і головними там контрибуторами безпеки є Сполучені Штати, але завжди треба відокремлювати європейський театр безпеки і американський, Канада і Сполучені Штати. І властиво тоді звернув на себе увагу Макрон. Звичайно, він отримав дуже багато неприємних слів на власну адресу, але тим не менше ситуація навколо грецько-турецького протистояння вона просто зникла. От можемо пригадати, що зник з біжучих рядків інформаційних агентів тоді загострення, яке влаштувалося, зникла взагалі Греція, протистояння з Туреччиною, з'явилася Туреччина, яка проявляла себе активно тоді в Сирії і в інших точках дотику. Тобто змінився театр новий, тобто змінилося біжучий рядок. І, власне, заява Макрона щодо невиключання Францією, передусім ним, імовірності розміщення на терені України військ членів Альянсу, вона саме з тої ж самої полички, що і заява про смерть мозку. Тобто спалах, активність і після того дія. Тобто це стиль, який Макрон дуже любить, він любить ефектні кроки. Не завжди ці ефектні кроки є ефективними, і не завжди його ефективні кроки є ефектними. Це абсолютно зрозуміло. Ці телефонні дзвінки до Путіна були потрібні йому для того, щоб переконати власного виборця в безвиході. Все, навіть якщо би не сталося 24 лютого, або воно сталося пізніше, ці дзвінки вже йшли на зменшення інтенсивності, тому що він відчув, що електоральна підтримка, тобто його виборець, зрозумів, що з Москвою нема про що говорити. Але тим не менше, от на тлі цих дзвінків, що робить Макрон після того, як робить перший візит до Путіна? Він зустрічається, намагається зазирнути в очі, показати свої. Він організовує зустріч із працівниками атомної енергетики Франції, де кладе руку на серце, каже: вибачайте, я помилився, коли твердив, що Франція мусить відмовитися від ядерної енергетики як енергостворюючої структури. Ми скасовуємо, тобто я скасовую своє президентське пункт про те, що під кінець мого першого терміну вже буде завершений процес переходу Франції тільки на зелені технології отримання енергії. Ми повертаємося до ядерної енергетики. І започаткував перший внесок повернення до ядерної енергетики 150 мільярдів євро. Загальна сума має складати 300 мільярдів євро. І це все буде побудовано на те, щоб автономізувати Францію від постачання до Франції будь-якої енергії, крім тої, яка видобуває сама Франція. Це був відповідь на кроки, на заяви Путіна, на його зустріч, на перерві між телефонними дзвінками. Він також заклав на стічнях чи верфях в достатньо відомому містечкові для багатьох українців нашого покоління. Це Шербур, пам'ятаєте фільм «Шербурські парасольки». Так властиво мова йшла там не про Шербурські парасольки, а про підводні човни. 6 підводних атомних човнів було закладено саме тоді, в 19-му році. Вони вже повністю проекти почали будуватися. І зараз вже поступово міністр закордонних справ, міністр оборони віщають про те, що система міжнародної безпеки Франції долучається до неї, збільшує її, і європейські, в тому числі, шляхом будівництва добудови
і завершення будівництва ядерного флоту, підводного флоту у Франції. Ці властивоядерні підводи Франції, вони дають впевненість у тому, що берег Франції, а він достатньо великий в Атлантичному океані і в Середземному морі, буде надійно захищений. І це все разом, от разом, якщо на це подивитися, то ми зрозуміємо, що насправді нічого неочікуваного в такій заяві Макрона нема. Є форма. І оця форма має привернути увагу українців передовсім. Тому що в самому виступі так це пролунало, але як далі продовжимо? Він сказав, дивіться, про танки казали, ніколи дали Україні. Про літаки казали, ніколи вже дають. Про засоби ураження великого засобу. Ті ж самі скальпи французькі. Ніколи Франція дала, і Британія зразу долучилася, але це в постійному наголосі про те, що це ніколи. І він повернувся до недавньої історії. І тоді, коли він сказав, це його цитата, коли деякі країни давали Франції шоломи і спальні мішки, Франція вже тоді давала зброю на 1,5 мільярда євро. Тобто це прямий випад був проти Шольца, прямий, дуже незвичний для, наприклад, такого діяча, такого, ну скажімо, такого рівня промовця, яким є Макрон, і для такого рівня державця, яким він є. Тобто президента Франції, президента стосовно керівництва Німеччини, прямий такий, неприхований, не через прес-службу чи заявою, скажімо, палацу президентського, а безпосередньо з його вуст, журналістам, перше. І оце важливо є. Це стверджує про те, що позиція Макроном зайнята. Тобто він вибрав не просто бік, а вибрав на цьому боці, на нашому боці, умовно кажучи, на боці західних цін вартостей, які Україна захищає на передньому рубежі оборони. А ще він продемонстрував поставу, як він буде себе поводити на цій стороні. І це має наповнювати сподіваннями українські уми і людей, які займаються плануванням і військовим будівництвом в першу чергу. Тому що Франція – це дуже потужна країна у військово-промисловому комплексі. Бо знову-таки повернешся недалеко історію, далеко не до Бонапарта, але до де Голля. Франція – ядерна держава. Це єдина ядерна держава, член Європейського Союзу, це єдина континентальна європейська ядерна держава на нинішній момент. Де взялася у Франції ядерна зброя? Бо колись Франція була засновником НАТО, і відбувалися засідання НАТО у Пале де Єна, в центрі Парижу. Ну, хто бував, знаєте, біля Трокадеро, вежа Ейфеля, дуже гарне місце, дуже гарний палац. І там було спочатку засновано Західноєвропейський безпековий союз, потім він перетворився на НАТО, і Париж якби народив, був батьком Північно-Атлантичного альянсу. Там все відбувалося. І в 60-х роках де Голь звертається на початку 60-х до європейської співдружності і каже, ви знаєте, Франція мусить подбати про безпеку європейського континенту. Мусить бути на континенті європейська, не тільки американська або союзницька ядерна зброя. І Франція долучиться до цього безпекового європейського процесу, бо це вважаємо за необхідне. Був галас значно більше, ніж після обох сумарно заяв Макрона. Тому що тоді було, ну просто це не прийнято. Є жодних, Європа роззброюється, вистачить воїн, Європа має бути мирним континентом, НАТО тільки має бути, ну, якби, ну, підтримувачем активних дій Сполучених Штатів у випадку, якщо Совєтський Союз заатакує Європейський Союз чи Європу тоді. Не знайшовши спільної мови, Франція виходить з НАТО, припиняє своє військове представництво у НАТО. Лишається тільки політичне. За цей час виготовлює забезпечує ядерний потенціал, виготовлює носії. Після тих виготовлення носіїв з'являється космічна програма Франції, достатньо потужна, про все завжди розвивається паралельно. Ну і, до речі, після того ж, як з'явилася ядерна програма Франції, ракетна програма Франції, раптом почав запускати свої ракети Совєтський Союз, тому що совєтське шпіонство тут працювало у Франції достатньо потужно і перекалькульовувало, переписувало, перемальовувало, крало, скуповувало ці всі можливі розробки і неможливі розробки, які робилися в Франції, відвозило до Совєтського Союзу, спираючись на потужну компартію, потужний лівий рух у Франції, і вербуючи серед них агентуру для того, щоб отримувати доступ до надтаємних паперів і документів.
І власне тоді Франція, зробивши собі ядерний потенціал, забезпечивши Європу ядерним потенціалом, спокійно повертається в НАТО. І роль Франції зовсім інакше стоїть. Заяви Франції зараз, заяви Макрона зараз, вони значно більшу мають вагу, ніж би вони мали до цих, скажімо так, революційних і реперних рухів, реперних точок, якими провів Францію де Голь. І, власне, не забуваємо, що Макрон ще в кінці березня 2022 року заявив, що Франція не має червоних ліній щодо надавання зброї Україні. Єдине, що Україна має вибрати найефективнішу підтримку, яку може надати Франція. Бо, наприклад, коли торкається літаків, коли торкається міражів, проблема в тому, що Україна двічі відхилила натяки французів про те, що міражі можуть бути надані, бо вони списуються. Достатньо інтенсивно списуються, бо заходить на бойове чергування Рафаль, і це вже літак, скажімо, наступного покоління. Він значно перевищує за багатьма характеристиками, показниками Міраж 2000. І Франція, як виробник обох, відповідно, не потребує жодних конкуренцій. Буде військо переходити французьке, звісно, на наймодерніші літаки. І процес списання відбувається. Немає стільки охочих купляти Міраж 2000 як F-16, тому що, скажімо так, зовсім інша система техобслуговування і так далі. Тобто є багато унікальних речей, які містяться тільки на міражах і на обслуговуванні. Там, в принципі, треба трошки потратитися і фізичних, і фінансових зусиль. І, властиво, зараз заява Макрона була продиктована й тим, що справи треба робити швидко. Чекати, поки українські механіки, українські обслуговувачі літаків навчаться обслуговувати Міраж, не варто, як мінімум. А варто вже зараз запропонувати пакет, тобто і супровід літака, повністю наземний супровід, тільки пілот буде український, і сам літак. І в цій ситуації я не бачу підстав Україні відмовитися від того, щоб в повітрі було кілька систем. Звичайно, це складно обслуговувати дві, але є багато країн, які пройшли і йдуть цим шляхом. Наприклад, Греція, вона має і Рафалі, і F-35, тобто має Хорватія, дві системи літаків, і американські, і французькі. Планує також подвоїти таку повітряну присутність і Італія, тобто ведуться діалоги між італійцями і французами, бо це традиційні партнери, і коли помінялася влада в Італії, то відповідно ці стосунки наблизились. Тому я бачу тут в цій заяві багатогранність, певно, яка є вигідною для України. Це з один бік, і другий бік, що Франція розглядає забезпечення безпеки європейських кордонів як спільне завдання для європейських країн. Тобто це також частина, скажімо, пропозиції Макрона, які він ще давав в першій своїй передвиборчій програмі, коли перший раз кандидував на президента, що Європа має захищати свої кордони спільно. Національний захист – це одне, це територія, але океан, повітря, тобто вода і повітря – це має бути спільна охорона. І зовнішні кордони спільні також би вартували. В той момент мова йшла про охорону кордону між Європейським Союзом і Україною і Білорусі, а зараз вже мова йде про охорону кордону і не тільки тобто, коли Україна стає членом Європейського Союзу і НАТО, то вже він закликає, Макрон, вже зараз формувати базис для того, щоб не було це несподіванкою, що доведеться захищати спільно і кордон між Європейським Союзом і Росією. І плюс такий кордон існує в Кенігсберзі, чи в Калінінградській області, яка межує з Європейським Союзом і НАТО. І властиво тут спільна охорона кордону – це друга складова частина пропозиції Макрона щодо імовірності надавання Україні, скажімо так, військової допомоги живою силою. І, наприклад, якщо буде охороняти кордон навіть між Європейським Союзом і Україною, наприклад, якісь там інтернаціональні структури військові, мілітарні, то скільки вивільниться людей для того, щоб забезпечувати безпеку України на Сході.
Тобто це все складується, це така мозаїка викладається, якою треба українській владі користуватися на повну силу. Тому що Франція надається до співпраці, ми можемо подивитися на дружню країну, я не хочу вживати слово підшефну, ну, дружню країну до Франції в Центральній Європі, Румунія. З великого Румунія там, як кажуть, мацала дно, коли вступала до Європейської Унії, до НАТО. А зараз це одна з провідних країн регіону. Автопром працює, сільське господарство на європейському рівні працює, збиральні конструктивні можливості країни, трудовий резерв країни є просто колосальний. І практично зараз Румунія вже активно конкурує з виробниками в Китаї, тобто продукція вироблена в Румунії часто дешевше, ніж продукція вироблена в Китаї. І це також завдяки Франції, в тому числі. І властиво, ну тут треба використовувати досвід сусідів саме таких, і уважно Україні розглядати імовірність дуже близьких стосунків, дуже близької співпраці, спільних виробництв із Францією, наприклад, в авіабудівництві. Це і цивільне авіабудівництво також, бо в Франції розвинути, ми знаємо Airbus, але і не забуваємо про те, що Dassault Aviation, яке випускає Рафалів, дощі випускає ті реактивні джети, якими так люблять користуватися українські олігархи. Бо Фалькон – це виробництво французьке, повністю 100% приватне виробництво, яке забезпечує безпеку найзаможніших людей в небі, відповідно дає можливість Україні думати про спільне виробництво. Ну, плюс не треба забувати, що всі країни, всі підприємства, які мали частку державну, вже давно пішли з Росії, буквально за кілька тижнів, максимум за місяць. Приватні ще деякі лишилися, зокрема Леруа Мерлен лишився, Рошан лишився, але це проблеми приватного бізнесу і вже особистої відповідальності власників, але і Рено пішло, і Пежо пішло, і десь треба буде розміщати своє виробництво, і вже зараз би Україна мусила використовувати такі стосунки, які вимальовуються між Україною і Францією, з тим, щоб забезпечити в подальшому розбудову власної економіки через будівництво підприємств, які би забезпечували роботою українців, які на даний момент, наприклад, перебувають за кордоном. Бо працювати в французькому чи франко-українському підприємстві в Україні достатньо комфортно, значно комфортніше, ніж просто повернутися в Україну на незвідані, кажуть, хліба після перебування 2-3, а можливо і 4 роки за кордоном. Тому тут цей напрямок є вкрай важливий. Плюс тандем Франції і Німеччини – це фактично і є Європейський Союз. І якщо десь щось не вийде в Берліні, завжди можна це надолужити у Парижі. От, власне, це використовування цього тандему – це є головним пріоритетом, як на мене, має бути для України і зараз, і в майбутньому. Пане Андрію, декілька таких коротких питань. Прошу. Чи я правильно розумію, що Франція чи не єдина, ну, насправді, мабуть, єдина країна на європейському континенті, яка ніколи не роззброювалася, яка має всі роди військ, тобто вона сама собі НАТО, це, в принципі, єдина в Європі. Так, це властиво, я про що казав, це була заслуга і Де-Голля. Абсолютно так, Де-Голля, і тоді перший авіаносець, поки що єдиний, але зараз той другий буде добудований, бо єдиний це Шарль де Голь, другий буде добудований, і він вже, ну, я думаю, до кінця цього року, просто там то ковід, то Олімпіада, вони трошечки загальмували ці процеси фінансування, війна в Україні. Скажіть, пане Андрій, а чи можна порівняти, може ви знаєте, якщо не знаєте, не треба, є ще питання, порівняти військовий і військово-промисловий потенціал Британії, Франції, Німеччини, ну може і Італії, от найкрупніші країни континенту. Ні, тут це не вартує тут робити ці порівняння, тому що абсолютним лідером є у всіх цих перелічених вам пунктах Франції. Тобто Франція виробник є всього, на відміну від Британії, яка виробляє дещо, на відміну від Італії, яка виробляє дещо. І плюс не треба забувати, що Італія єдина країна, яка зберегла своє зброярське підприємство Берета повністю недоторкане в Росії. Це також неприємно, але факт. І таких немає речей в Франції, в Британії. Німеччина – це дещо інше. Німеччина почала повертати собі ВПК в
82-84 роках. Тому тут ми ще не розуміємо рівень Німеччини. Але на даний момент Німеччина може вийти в лідери. Але на даний момент, коли говорити про повне забезпечення, літак, ракета, всі ракетні системи, земля, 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 повітря, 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 земля, підводний флот, надводний, ну це тут Франція, лідер поза. Ну я думаю, що тут ми треба віддати належне не лише Деголю де-факто, але ну я за духом чи що Наполеону все ж таки. Тобто французи, вони не їхній дух не знищений і не вихолощений, ні? Ну, бо вони не програли Другу світову війну, на відміну від німців. І так, німці з цим самим вихолостили себе, як кажуть, повністю. Ну і не треба забувати, знову таки повернемося. Бо кажуть, що причиною, дуже багато істориків твердять про те, що причиною Другої світової війни була абсолютно така ніщівна поразка і капітуляційна програма, яку запропонувала Франції Німеччині. Бо коли ми перше світова, питання, як кажуть, на засипку, хто переміг в Першій світовій війні? Яка країна? Франція. Тому що на даний момент Росії не існувало. Ну, вона диктувала умови. Вона диктувала умови. Так. В цьому там Тобто, Версальського... в Коп'янському лісі сидів генераль Фош, Петен і якийсь представник Веймарської республіки, який не знав, що робити. Ну, тільки підписати капітуляцію і їхати додому. Тобто, тут це лишилося, це правда, абсолютно. Плюс, дуже великий плюс, про який ми всі знаємо, але дуже часто забуваємо. Це іноземний легіон. Тому що є єдина країна, ну, мені здається, в Європі так точно, яка постійно воює. Тобто члени котрої постійно воюють. А яка кількість особового складу? Ну, це знає тільки керівництво іноземного легіону. Ну, подейкують про 10 тисяч, про 6 тисяч. Ну, цифри називаються різні, плюс є суміжні структури із французькою армією. Тобто, ні, це не є відкрита інформація. Але можливості іноземного легіону, вони є, ну скажімо, дуже великі через його реактабельність. Тому що коли все, що ми бачимо по телевізору, от, наприклад, ну, ми дивилися, з Малі пішла військо Франції, там з Чаду будуть скоро йти, в Центрально-Африканській Республіці були присутні війська. Війська пішли, а легіон не приходив, він ж не військо французьке. Чи він там був, чи він там є, чи він там буде, ми не знаємо. Тобто це структура така, яку французи придумали собі дуже вдало. І властиво це збільшує маневреність і країни, і її армії. Це легіон, він підпорядкований безпосередньо президенту республіки? Він підпорядкований головнокомандуючу. Так, формально він є частиною французьких збройних сил. Коли ми говоримо українська армія чи Збройні сили України, то є армія оборони України. От вони є членом армії оборони Франції. Тобто так, якби в Збройних силах і користуються спільними, але все є спеціально. Тобто будь-який військовий європейський, він, подивившись на французького військового, зразу зрозуміє, що він з легіону. Або ні. Yes. Це надалі це все присутньо, тому що це це окрема структура, це не окремий рід військ, а це окрема структура. І вона збільшує маневреність і збільшує можливість присутності. Бо ви подивіться, як пішла Британія з Африки, закрила двері і пішла. А Франція пішла, але дехто лишився. І постійно забезпечувала безпеку до початку протистояння Франція-Росія в Африці через ЧВК «Вагнер». Бо звідти, чому виводяться французькі війська? Ну, тому що французькі війська не будуть протистояти з якимось незрозумілим формуванням. З незрозумілим формуванням буде протистояти інше формування. І достатньо успішно протистоїть в багатьох випадках. І тут, властиво, трохи проблем має Україна з розумінням важливості має це неправильна часова форма, мала. В 2017 році, коли в 2017 році, коли Франція зверталася до керівництва України за підтримкою щодо визнання дій російських представництв в Африці, в Сахелі, як терористичними. Спочатку в 18-му, в 19-му щодо визнання терористами Вагнера. Потім це постійно курсувало в стосунках українсько-французьких, і плюс Франція запрошувала
тоді Україну долучитися до 17 країн, які там були присутні, забезпечуючи безпеку африканських країн. Тоді Україна відмовилася. Це був неправильний хід, абсолютно, але тим не менше, не поза тим, не дивлячись на це, Франція не змінила свого ставлення до України. А скажіть, будь ласка, пане Андрій, а може Франція, ну за бажанням Макрона, бажання, ми дивимося, є, значно збільшити підтримку України, як публічно, так і не публічно, на тлі подій, які відбуваються зараз у Вашингтоні? Публічно, в Вашингтоні, я не почув? Ні, чи може Франція певним чином підмінити тимчасово Штати через цю затримку з фінансуванням, бо в нас на фронті не дуже гарні події, і не вистачає патронів, не вистачає снарядів, не вистачає ракет, багато чого не вистачає. Ну, дивіться, Макрон пообіцяв, це вже рідко, ну, не так рідко, але не так часто ми чуємо з його вуст конкретні дати. Він сказав, що за 10 днів, а виступ був 27 числа, за 10 днів буде вирішено питання щодо засобів далекого засобу. Тобто, давайте ми не будемо вживати слово ракети, засоби далекого засобу. Ми не знаємо, що це можуть бути літаки, наприклад, ще щось, ну, тобто щось, що має далекий засяг, і воно буде вже за 10 днів або в Україні, або в доступі України. Тобто Україна може взяти звідкись і перевезти, або хтось може звідкись взяти і перевезти це в Україну. Тобто це вже успіх, достатньо, я вважаю, і великий внесок буде, якщо це станеться. Друга історія. Було особисте звернення, особиста згадка Макроном успіхів чеського президента Павела і обіцянка долучитися Франції до пошуку цих хард набоїв, до фінансування, але це не буде публічно. Тобто Франція, якщо її оприлюднить, там, не знаю, 10 мільйонів скаже, що вона дала на закупівлю, то це буде добре. Але швидше всього нічого не буде сказано, бо протистояння в самій Франції є дуже гаряче. Треба розуміти, що Франція є лідером сільського виробництва надалі в Європі. Попри те, що вона вже давно роки в Європейському Союзі, різні обмеження, тобто і так тут земля дуже дорога, і попри те, що ну тут багато нюансів, не хочеться їх зараз перераховувати, можу до них повернутися в подальшому, але надалі Франція є лідер виробництва. Наприклад, цікаво, впевнений, що цього мало хто знає, що Франція є лідером у виробництві і продукуванні льону в Європі і в світі. Там займає, якщо не третє, то друге місце. Тому вона дуже, Франція, чутлива до проблем аграріїв, до проблем фермерів, які обробляють власні землі. Тому і зараз вони буквально повстали проти настільки навіть Брюсселю, скільки Парижу, бо головним фундатором зелених технологій, переходу на зелені форми отримання енергії є Франція, особисто Макрон. Тому вони особисто проти нього виступають, бо вважають його таким, такою французькою Гретою, яка, попри все, значить, впирається в те, що все має бути зелені технології і все. Це його позиція. Він не хоче змінюватись, він де в чому поступився, як я казав, в ядерних технологіях, але більше ні. І тому Франція буде багато чого робити мовчки, беручи приклад, наприклад, з Фінляндії. Нехай краще мовчки. Нехай краще мовчки. Потенціал є, і я про це здогадувався. Просто дуже класно, що ви присутні сьогодні, ви розказали подробніше, бо ви, ну, фактично вже француз українського походження. Скажіть, будь ласка, такі вопроси, ну, персональні про Макрона. Він щира людина, як ви думаєте? Ще раз? Чи Макрон щира людина, на вашу думку? Щира, ну, тяжко це завжди казати, тому що його кар'єра, він почав свою кар'єру життєву з художньою самодіяльністю. Його дружина викладала в школі. Ну, слухайте, у нас теж президент почав свою кар'єру з художньої самодіяльності. Вони один одного розуміють, напевно. І тому це, до речі, їх дещо зближує. І тому вірити в те, що все, що він говорить, чи він це робить щиро, чи ні, я не думаю, що це навіть важливо. Важливо тут послідовність. От заяву він заявив і зробив. Я нагадаю, що почалися жовті жилети. Жовті жилети почалися з того, що Макрон у своїй передвиборчій програмі заявив, що зелені технології, зелена енергія, вона найважливіша. І що він буде підвищувати ціни на диспаливо, на викопне паливо
на другий же рік після свого приходу до Єлисейського палацу. Він підготує все, забезпечить преференції, забезпечить такі амортизаційні подушки, і все буде впроваджено. І все і забув. Ні жодний і ввів. Просто взяли, приїжджаєш на заправку, я особисто приїжджаю заправити автомобіль, дивлюсь, нічого собі, я заправився тиждень тому, була одна ціна, а зараз фактично 50 сантимів, це дуже велика різниця. На деяких заправках було взагалі 75 сантимів різниця. Що сталося? Було євро 30, стало там 2,05. І все, і люди повстали. А він щиро, оце він був щирим, коли дивувався. Я ж сказав в своїй передвиборчій програмі, я дав слово, я його виконую. Для чого мені 5 разів повторювати те, що я вже сказав? І тому тут треба так сприймати його. Йому дуже залежить на виконанні обіцяного. От він сказав, що не виключають, і він цього точно не виключає. Я про це і питав. Я про це вас і питав. Тобто, які ще є приклади, бо ми ж не бачимо його онлайн постійно там в роботі, в політиці. Є приклад зелених жилетів. Потім є приклад, коли сталася трагедія з Нотр-Дамом. Він сказав, все, через 5 років ми вже будемо там проводити, туристи будуть. Маса може бути раніше, вона і сталася раніше, але туристи через 5 років туди знову зайдуть. Все. Це сталося. Ми підходимо зараз до його стосунків з Путіним, і тут все переплетено. Я просто був у Франції, на жаль, тоді ми ще не спілкувалися, навіть ось так, і не зустрілися там. Я би задоволений з вами тоді познайомився. Я був навесні 17-го року на запрошення Міністерства закордонних справ Франції, і ми були в багатьох місцях, в тому числі в канцелярії президента, як там адміністрація називається, не знаю. Може, офіс, не знаю. Єлисейський палац. Так, Єлисейський палац. Так, ми були, да, і багато там декілька радників із аналітиків, з експертів, і з прес-службою. І я, чесно кажучи, я був тоді дуже якось незадоволений спілкуванням, тим, що вони дуже романтично, як на мій погляд, як людина, яка жила в Росії, бачила, хто такий Путін у розвідку, так, що вони дуже легковажно ставилися до нього. І тоді якраз готувався візит Макрона в Санкт-Петербург, де він разом із Путіним гуляли берегом цього Фінського заливу, і там мило усміхалися один одному, тощо. А я вже тоді казав, що це немає перспективи, і взагалі він вас усіх кине, і президента, і всіх. Тобто це не та людина. Вони усміхалися, я розумів тоді, що до них це не дійшло. А що зараз? Чи є ось ця така позиція Макрона ще й наслідком його особистої людської образи на Путіна, його не те, що розчаруванням, я не думаю, що він був їм очарований там ним дуже, але якась все ж таки надія в нього була, така романтична французька надія. От який тут елемент особистого в його ставленні до Путіна і до Росії як агресора? Я думаю, що найкраще передає особисте ставлення його до Путіна з ним телефонні розмови, які Єлисейський палац оприлюднив самостійно. Це викликало просто, не знаю, бурю, цунамі в Кремлі. Саме в Кремлі, не стільки Путін, скільки все його оточення робили шум і хвилю, піднімали проти Франції, як це так, ніби ми знали, одним словом. Це вважалося, бо менторський тон був у Макрона. Він намагався повчати. Він був старшим тут дискутантом. Він задавав тон. І ясна річ, можливо, так не було у всіх розмовах, але тим не менше він не Саркозі. Він не дав себе зламати Путіним, бо Саркозі свого часу був зламаний. Саркозі може бути, Андрію, може він і не був зламаний, може він був пригадований. Це інша історія. Дивіться, Саркозі і гроші – це одна справа, а Саркозі і політика – це якби треба розмежовувати. Так само, бо приготований – це одне. А він, якщо і був приготований, наприклад, скажімо, Аравійським півостровом, то це... Добре, ми не про Саркозі, ми про Макрона. Макрон, чи є особисте? Я не думаю, що було колись зачарування, він все дуже добре оцінював Макрон, я впевнений в цьому, але була необхідність, тому що треба розуміти, що правий весь, якщо є крайні праві Ле Пен, є помірковані праві республіканська партія, републікан,
є центристи праві, які є частиною політичного спектру Макрона. І всі вони просто заромантизовані Росією. Якщо ми не беремо лівих, по крайній ліві комунізм, минуле, Совєтський Союз, юманітет, там, Ротфронт, так далі. Тобто це абсолютно політичне поєднання. А такі романтичні, ну що ви хочете, якщо кандидат на президенти від республіканської партії французької відпочивала в Одесі, в Молодій гвардії. Ну і це вона вважала найкращим своїм переживанням, тому що вона побувала в Росії. Вона це по телевізору один раз навіть сказала. Після чого разів 5 вона вибачала, що вона пояснила, що ні, ну це Росія, я маю на увазі, що це Совєтський Союз, я обмовилась. Тобто, фактично, вона там набрала тих своїх 4% чи 5%. Значну частину відсотків забрало навіть не те, що вона обмовилась чи сказала, а те, що вона за це вибачалася, забрало з правого сектору у неї з правої частини французької. Так. Тут праві вони. Росія це така терра інкогніта, така велика невідома. Якщо її освоїти, там щось зробити, проінвестувати, щось там... Скажіть, будь ласка, пане Андрію, а чи це є наслідком поразки Наполеона і російських вояків у Парижі в 15-му році 19 століття? Дивіться, тут я знову таки трошки в історію. Рибалський дуже відомий, ми його мало знаємо, ну, пам'ятаємо, ми з вами тут, напевно, Валерій Жискар д'Естен, пам'ятаєте? Я пам'ятаю такого, да. Але ми його ще більше маємо пам'ятати і любити, тому що він нам подарував Жана Поля Бельмондо, Алена Делона, Софі Марсо і так далі. Тобто весь французький кінематограф дав сюди по обміну культурному. Франція загравала з Радянським Союзом більше за всі інші країни, я думаю. Не просто загравали, ні, не Франція, а Валерій Жискар д'Естен, просто він був двічі президент. Тобто це проблема, але тільки він. Бо через 4 місяці після приходу до влади іншого президента 39 російських розвідників вдягнув такий кірзовий чобіт Міттеран, Франсуа Міттеран, і відправив їх в космос. 39 осіб. З резидентом включно. Вчитель Путіна, який викладав йому і розповідав, що Франція це, звісно, хороша страна, но от він тоді вилетів з Франції. Тобто ні, це, звичайно, це наклало відбиток на всю Францію. Ну, бо давайте, покоління Валерія Жискар д'Естена зараз керує Францією. Ну, так, не французькою державою, але французькою економікою і культурою. Воно виховано тоді, хто його пам'ятає, любило його, там, чи голосували, не голосували. До речі, пане Андрію, до речі, моя така згадка найяскравіша, ну, крім спілкування з радниками Макрона, це коли ми підійшли з колегами, і нас там зустрічала там людина, яка від МЗС Франції була, біля Помпіду-центру. Ну, я завжди туди ходжу, коли буваю в Парижі, не так часто, і давно вже не був. Але, і ось ми стоїмо навпроти, там такий схил, і, значить, стоїмо, чекаємо, і на просто величезний, не знаю, плакат, як це сказати, на весь фронтон з будівлі. Значить, Кандинський, Малевич, ще якась людина, всі три не росіяни, і написано «Авангар Ле Русі». От так у них було написано. Да. І ця хвороба така абсолютно, а це трохи їх попустило, щось вони почали відрізняти Україну від Росії, там княгиню, доньку Ярослава Мудрого, почали відрізняти від Москви, там тощо. Ой. Я багато, напевно, говорив. І зник зв'язок у нас, але зараз гарний був зв'язок. Я думаю, що дуже скоро він буде відновлений. Бачите, я сам багато чого не знаю. І, власне, я намагаюся долучати до розмов, до вашої уваги співрозмовників і співрозмовників, які знають те, на чому я не розуміюся. Взагалі ми знаємо мало про Францію. Це ми звинувачуємо французів в тому, що там вони не відрізняють нас від Росії, але ми теж небагато насправді знаємо про Францію. І
про нашу спільну історію, хоча вона насправді дуже велика, дуже довготривала, і просто її треба відокремити від Російської імперії, від Радянського Союзу. То що я запитаю в режисерів, чи є зв'язок з паном Андрієм, чи ні? Немає поки що? Окей. Тоді ще почекаємо трохи. Я думаю, що це дуже невздовзі повернеться пан Андрій Шкіль. Дайте мені знати, будь ласка, пане режисере. Я не чекав, що зв'язок так зникне швидко, тому навіть і не особливо там підготувався. Ну, що тут з новин? Я хотів говорити виступ Путіна, який певним чином був і відповіддю на слова Макрона. І він говорив з Макроном, як з президентом єдиної на континенті європейському ядерної держави. Тобто він мав на увазі його, я абсолютно певен, коли він розповідав про свою ядерну міць. Повернувся, да, пан Андрій? На самому цікавому місці. А, все, ви вже тут, так? Все. Так, я тут, я на місці. Добре. Ну, може, давайте тоді про культуру, може, ну, ні, я все ж таки я хочу розуміти. Зрозуміли французи, хто такі українці? Дивіться, я розповів, я, до речі, дуже за те, щоб українці чим частіше заходили в центр Помпіду, тому що, як на мене, це найукраїнська ще і музей, тому що там найбільше українців представлено і ну, завжди, тобто і в постійних експозиціях, і скажімо, в запасниках, тобто в майбутніх експозиціях дуже багато українців. І українська присутність там є, ну, просто очевидно. Ти заходиш і бачиш там зразу Соня Долане, тут Малевич присутній. Знаєте, пане Андрію, така ж присутність є в Третьяковській галереї, але є нюанс. Так. Ні, от тепер важливо. Я би дискутував стосовно Кандінського, тому що Кандінський тут не про походження, а про його власну ідентифікацію. Якщо Соня Долане в своїй книзі починає мемуар з того, що свою пам'ять пригадує, що вона походження, в 78-му виходить ця книжка, що вона родом з України, не з Російської там імперії, не з колишньої Російської імперії, не з частини, а з України. То це свідчить про те, що вона себе має українську в собі частину української ідентичності. Називаємо так, вона вже французький митець, то зрозуміло, але тим не менше. І виїздила вона, то, в принципі, з Ленінграду в Париж, але вона на все життя зберегла ось от уяву рай країну своїх дитячих мрій, це Україна. І от мені написано так, вона написана Соня Долане, роджена в Україні, французька мисткиня українського походження. Ну, розшифровано. На Кандінському ні. На Малевичу з'явилося. Трошки тут всі впливали. Так, хоча не на кожній роботі ведеться дискусія. Але, ну, коли ти приходиш і говориш, називаєш будь-яке прізвище українського митця, то обслуговуючий персонал, каже, ви шукаєте цього ще когось з українців, то от вони там є і там. І я спеціально постійно питаюся у різних. Ясно, одної той самої особи намагаюсь. А у працівників музею, які кажуть, от ви не бачили, там з України. Пане Андрію, так це ж ви, генеральний інспектор, там... Так, таємний інспектор. І організована була виставка одеських митців, тобто, ну, скажімо, українських митців 60-х років. З української РСР. Це дуже класно, це дуже класно. Це насправді теж є елементом війни і дуже важливим, бо вони цей наратив про те, що все навколо моє, росіяни використовують і в Німеччині, і в Італії, і у Франції, і будь-де взагалі. І руйнування цього міфу – це наше теж завдання. Дякую за те, що ви це робите. І я вас закликаю також, коли ви будете, будь-хто всіх глядачів завітати обов'язково в інший музей. Це музей Дорсет. Музей Дорсет – це всі відомий музей імпресіоністів, тому що він прямо пов'язаний з Валерієм Жескар д'Естеном, бо він врятував цей вокзал і передав його в державну власність як музейний комплекс. Але там є представлена наша мисткиня Башкирцева. В постійній експозиції 2 експонати стоїть.
Немає в Луврі, на жаль, ну бо так сталося. Це спеціальну культурологічну програму треба робити, щоб пояснити, чому це було так сталося. Це віхи, розвитку, мистецтва, але то все це дуже серйозний музей. І коли ви заходите на одна з центральних експозицій, це її робота, мітинг і Навсікая, це скульптура її тої ж самої Башкирцева, яка розташована на тому ж самому поверсі. Це, як на мене, також, і все написано, що це українська мисткиня, на Навсікая навіть написано, що вона родом з Полтавської області, Україна, просто без жодних там натяків на колоніальне минуле цієї території, коли вона була окупована царською імперією. Тобто ці елементи поступово є. Наприклад, в Луврі зараз є виставка українських ікон, тобто ікон світових, які здобула інституція під назвою Музей Ханенка. Тобто це Національна галерея України. Саме там в Луврі зберігає ікони, і вже Лувр заповів, що буде створено зала ікони в Луврі на основі цих робіт. Тобто на якийсь час, ясно, що якщо захоче експонувати Україна після перемоги ці роботи, не захоче, буде шукати інші, але тим не менше знаю, що музей Ханенка планує укласти угоду з Лувром щодо спільної експозиції. Ну, це абсолютно класно. Пане Андрію, просто замало часу залишається, бо ми ж можемо про мистецтво там ще години 3. Але ви, може і так, знаєте, дарма це сказали, бо коли доля буде, якщо буде доля, мені буде в Парижі, я вас попрошу якусь певну екскурсію мені влаштувати. Обов'язково, я вам обіцяю. Дуже цікаво, просто реально дуже цікаво, бо я ж був у всіх цих музеях, звісно, але ж там змінюються експозиції, змінюється все. Дивіться, це частина строго мистецька, а є ще географічна Україна представлена. Я вже розповідав, що вся Кримська війна, вона площа Альма, там міст Альма, бульвар Севастополь. Моя прабабуся, пане Андрію, моя прабабуся з Альмабою, з Альмінської долини. Я все це дуже знаю добре. Так це обов'язково. Але ще є один нюанс. Мало хто знає. Є таке містечко, і, до речі, це дуже видатне містечко в кінематографії французькій, називається Маляков. Маляков – це через Малахов курган. Ціле місто називається. Чому воно з'явилося? Тому що французи так святкували перемогу в Кримській війні, що в кожному малому, великому, в Парижі, під Парижем, під Ліоном будували такі гора, яка називалась Маляков. І всі діти за пару копійок батьки платили, і вони якби робили штурм. Вони таким чином вшановували там з пап'є-маше, з якогось гіпсу робили ці уявні фортифікаційні споруди. І діти їх штурмували. Тобто це якби шана була віддана перемозі французької зброї в Криму. І просто під Парижем, буквально кілька кілометрів від Парижу, в цьому містечку Вава, була найбільша ця гора Малаков. І всі казали, що все, поїдемо не в Вава, а до Малакова. І пізніше так це прижилося і стало назвою. І Крим тут ще вплівся ось такою трошки боковим вікном чи квартиркою. Ні, Крим дуже пов'язаний. І якщо брати Це найпереможніша війна французької зброї після Першої світової, перепрошую, саме французької. Бо так, там були союзники британці, у них є своя частина шанування, у турків теж, напевно, в Туреччині своя, там в італійців своя, але тим не менше для французів це було дуже важливо, бо це була друга поспіль вдала перемога Наполеона III і вже третю війну спустили. А ви знаєте, пане Андрію, колись, у цьому я абсолютно певен, я не знаю, як наша доля складеться, і доля України, Європи, і чи будуть французи або інші європейські армії воювати разом з українською. Такий шанс великий, насправді. Я хотів просто наприкінці обговорити реакцію Путіна, і вона спрямована була на Макрона, насправді. Він підсвідомо йому відповідав точно, 100%. Да? Але перед тим, як це останнє запитання поставити, я хочу сказати, що я певен, що ми будемо обов'язково святкувати перемоги в Кримській війні, саме там, де вони відбулися, неподалік від місця, де народилася моя прабабуся і інші кримці. І якщо ви просто зараз у Парижі, а раптом хтось у Парижі, зверніть увагу, будь ласка, на тріумфальну арку. Там назви кримські на вулицях, в інших місцях. Це правда. Я дуже дякую, що ви
зауважили про це. Це важливо і для наших глядачів. Тобто вони, кацапи, вони намагаються завжди розірвати історію, привласнити, а якщо не можуть привласнити, розірвати. Або переписати. Так. У нас залишається 5 хвилин. А ви дивилися фюрера та промову? Ні, я не дивлюсь. Я після цієї великої інтервенції, після масштабної... Ви ж читали, да, тези основні Путіна? Ні, я читав тези, звісно, але візуально я не можу ось рівно 5 хвилин, просто рівно 5 хвилин, бо нас викинуть з етеру. Я вам тоді скажу, коли хвилина залишиться, я руку підійму, от коментуйте, будь ласка, ваше побачення. Дивіться, якщо говорити от виступ, який так довго готувався, насправді, давайте пригадаємо цілу всю історію. Спочатку робить вкид представник опозиції в ПМР, що буде на тих федеральних зборах звернення, як всі депутати зіберуться і приймуть рішення про заклик Росії негайно визнати територію ПМР частиною Росії. Ну, бо там якісь там референдуми проводили давно, і закласифікувати той старий якийсь там референдум з тим, щоб це все організувати. Потім почалася зразу підйом інформації про те, скільки з ракетних комплексів «Іскандер» стоїть навколо України. Тобто вони стільки стояли, але вкид зробився через технологічні можливості. Пане Андрію, я боюся забути. Щось мені здалося, що цей вкид через Financial Times або через інші газети, які зараз тиражують «Дождь», російські видання, опозиційні так звані, інші, що, знаєте, Росія може застосувати ядерну зброю навіть легше, ніж ми думаємо. О, Путін який великий, яка він загроза. Звертайте увагу, поважайте Путіна. Ну, підсвідомо це так. Бійтеся його, так? Це завжди... Так. Україна і російська ядерна зброя, вони завжди йдуть паралельно. Спочатку розповідають про подвиги українського війська, про вбивства російськими терористами мирного населення, бомбардування, а потім обов'язково покажуть або кадр, або хтось з ведучих скаже, або з журналістів, хтось розповість про те, що але не треба забувати, що в Росії колосальний ядерний потенціал, що він готується, що там змащуються деталі, наоливлюються усі частини цього механізму. Але тим не менше, якщо говорити про виступ сам, то він абсолютно був закритий і якби збомбардований виступом Макрона. Чому? Ну, заявою, не виступом. Виступ, до речі, Макрона був значно сильніший, ніж ця одна єдина заява його. І значно сильніші тези решта були, ніж ця заява. Але це настільки боляче вдарило, настільки несподівано спалахнуло перед очима Кремля і Путіна, зокрема, що от я погоджую, що весь його виступ, він був десь, от як малюють карикатуристи, що кажу про одне, а думаю про інше. Це от інше, це от якби навіть не стільки про Макрона, як би так от би скрутити, що би ще би такого от придумати проти Франції, бо французи ж вони увійшли напередодні виступу Макрона 3 тижні перед тим. Французи добровільно, без жодних примусів, увійшли в коаліцію Естонія, Люксембург, які забезпечували безпеку кібернетичну України. Не просто там в Європі, а саме України. Туди увійшла Франція з величезними потужностями своїми. Тобто, ну, це справді достатньо, ну, я би так сказав, один з перших гравців на цьому ринкові на континенті. Може, британці трошечки позмагаються з ними, але не думаю, щоб настільки можна було. Ну і сама Україна, самі українські айтівці, вони є дуже потужними. І цей весь конгломерат, Естонія, гроші Люксембурга і сили Франції і України, вони будуть скеровані проти російських фейк-ньюсів в європейському просторі, а передовсім франкомовному. Тому що удар б'ється Кремлем не стільки москалями, не тільки проти Парижа, Франції, а проти всього франкомовного простору. Це і Бельгія, і Люксембург в тому числі. Ой, слухайте, пане Андрію, дуже дякую, що ви згадали. Нарешті вони це помітили, бо я в 17-му році казав їм, дивіться, у вас тут 200 людей, Russia Today сидить, і мені казали, та нічого страшного. Я кажу, щось почнеться, ви побачите, страшне це чи не страшне. Їх вигнали, пам'ятаєте, як Макрон назвав їх не журналістами, а пропагандистами, але зараз просто масова атака. Я не там є невеликий фахівець, але я десь колись там напишу щось. Мільярди, вкинути мільярди доларів. Так,
ти одразу бачиш, в українському сегменті нема стільки тролів, скільки на тебе налетить у Франції. Просто не буде. Це реально зграє. Там 20-30 злітається, причому кваліфіковано, різноточково, різнопланово, з різними аргументами, різними там матюками, що називається. Все вони з тебе обкладуть і продемонструють господарі. Пане Андрій, у нас вже 20 секунд залишається. Я дуже вам вдячний. Будемо вас частіше запрошувати. Я думаю, що Франція гратиме активнішу роль. Так сталося, що її роль знову важлива в Європі і в світі. І подякуємо французам і вам за те, що знайшли час. А глядачам дякую за те, що ви з нами. Дивіться ТР далі.